Шановні друзі, усім вітання! Мене звати Василь Пихньо. Вітаю вас на хвилях радіо НВ. Долучайтеся до прослуховування та перегляду подальшого інтерв'ю спілкування з Єгором Фірсовим, військовослужбовцем збройних сил України, який займається у нас аеророзвідкою на покровському напрямку. Власне про покровський напрямок будемо в продовження теми говорити, тому що сьогодні, 10 жовтня 2024 року, рівно рік відколи. Почався російський наступ, тоді ще на Авдіївському напрямку. І от зараз ми справді варто пригадати цю цифру про рік безперервного російського наступу на цій ділянці фронту. Єгоре, добрий день вам насамперед. Всім бажаю міцного здоров'я, як завжди. Давайте відбувати підсумки цього наступу, який відбувається в росіян, чесно кажучи, десь були правда ж очікування того, що після Авдіївки Росіяни призупиняться, вони не призупинилися. Потім були думки, що вони знов таки призупиняться десь на якомусь етапі. Вони далі не призупиняються. Вони далі рухаються в бік Покровська, але до самого Покровська все ще дякувати Богу, не дійшли, не підійшли. Підібралися, можна сказати, в притул але все ще не зав'язали бої безпосередньо за населений пункт. Але рік просувань, рік. Величезних штурмів і втрат для росіян, і я сьогодні порахував прямій якщо рахувати від тієї лінії бойового зіткнення, яка була рік тому на початку російського такого наступу, масовано на цьому напрямку до нинішніх рубежів в районі Новогродівки, 38 кілометрів по от росіяни просунулися. Вочевидь, це напевно, що небагато при тому темпі втрат, які вони зазнають, але з іншого боку. Ну, вони протискають нашу лінію оборони. От що би ви відповіли тим людям, які е, зараз дивляться, і вони рік чули інформацію про те, що ворог рухається, ворог рухається, незважаючи на втрати, ворог просувається. Які головні задачі ви так ЗСУ виконують зараз, е, коли говоримо і підбиваючи підсумок цього року? Угу. Ну, відверто скажу, почну з того, що мене розчаровує думка про те, що е, хтось сподівався, що після Авдіївки ворог зупиниться. Ну, Ми, наприклад, військові, жодного. Передумови, перед е, думати, що ворог зупиниться після взяття якогось міста, взагалі немає. Я постійно кажу скрізь, що міста треба захищати саме для того, щоб ворог ну, не, не розганяв свої контрнаступальні дії. А коли ворог противник заходить в місто, будь-яке Авдіївка, будь-що, він отримує миттєву перевагу. Миттєво ми отримаємо недоліки кілометрів 20-30, тому що вимушені бути просто в полі, в пасаці в суперневигідних умовах. Нема де закритись, нема де зробити маневр, нема де поставити техніку, нема де якісно прикріпити антенну на fpv дрон, щоб покращити радіогоризонт. Нічого такого немає. На той місць ворога все є, коли він заходить в місто. Всі ті переваги, які мали ми, зараз ну, потенційно має, має противник. Ось тому я навіть більше скажу: я скажу, що е, коли ворог. Бере будь-яке місто на кшталт Авдіївки, Вугледара, там що там потенційно Покровська, це продовжує війну там умовно на півроку. Це, звичайно, умовно. Чому? Тому що позиція перша для них, позиція моральна, психологічна. Ми все робили правильно, треба далі тиснути. Позиція друга військова. Ми отримали перевагу, треба далі тиснути. І все це вони будуть робити. Е Говорячи офіційно, що вони готові до переговорів, посилаючи меседж з заходу, що ось треба сісти за стол перемовин, тільки домовиться, і все буде добре. Вони будуть продовжувати тиснути. Значить, це відповідь на питання щодо Авдіївки. А ось так, дійсно, ми навіть вчора згадували з хлопцями, що прям. Річниця ось, рівно 10 жовтня почалась масована атака. Мало хто в неї вірив, але ми безпосередньо бачили величезні сукупчення техніки. Тоді, до речі, на Авдіївку одночасно висунулись декілька бригад противника. А ось була, ну, ну це була реально а можливо, навіть так, таких бойнь і не було. А ось і героїчно, вже можна говорити: 110-та бригада на чолі з Героєм України Чумаком. Це один із провідних камбригів. Тоді зробили все можливе, щоб а, більше 12 тисяч особового складу противника. А деякі навіть говорять і більше просто було вщент нахрін знищено. А так ми втратили Авдіївку. Але отримали перевагу в тому, що суттєво сточили зуби противнику. Це, до речі, було дуже схожа історія. Із Бахмутом в Бахмуті. Ну, ви ж знаєте, що була можливо найсильніша в світі ЧВК Вагнер. Зараз такої ЧВК не існує. Її вбили в тому числі і вбили за рахунок того, що вони отримали шалені втрати під Бахмутом. Це призвело до внутрішньополітичної кризи в. Противника, а ось і свої результати, і Бахмот, і Авдіївка принесли. Наша головна задача, яку ми ну і до нас це намагається довести командування, і ми знизу своїм хлопцям про це говоримо. Що не просто треба захистити Покровськ, а саме під Покровськом, під Курахова завдати ворогу таких неминучих втрат, щоб вони далі не могли розганяти у цю хвилю наступу. Отак це виглядає. Добре, якщо ми говоримо про сьогоднішній стан справ, я по перше нагадаю, що Єгор воює у бригаді ТРО 109 яка є у нас представником оборонного нашого сердя на тому ж таки покровському напрямку. І Авдійському і Турецькому. Ну зараз це вже фактично одна військ, Можна її так вважати, за останній час, останні місяці. А то й більше півроку оборони на цьому напрямку. Власне, що ми зараз маємо на покровському напрямку? Я бачу, до речі, ваші свіжі коментарі. Так само у медіа ви коментували те телеканалам українським про те, що ну в принципі задача по стиранню російських ворожих ресурсів вона стоїть. Просто питання, питання, виникає як якби логічне. А що далі? От, ми ж працюємо в основному не для військових. Я маю на увазі аудиторію нашого радіо mm -hmm. і видання. Ми працюємо для цивільних, щоб пояснювати які подальші перспективи, яке подальше розуміння, того, що куди це все має рухатися, тому що погодьтеся зараз, не черговий виток такого тиску впливу на український тил. В контексті того, що ну, а може переговори, а може варто зупинитися, тому що ми в програшній позиції. Те, далі да. росіяни Те, будуть да. просуватися. Можливо, нам треба пере, перепочинок, ну, такого плану. Куди ми далі рухаємо? Це зрозуміло, так. Да. Одразу як би так розчаровують їх, а ось ем, з точки зору, хто очікує, умовно кажучи, кінця бойових дій, е, хто очікує там миру, перемір'я якогось і так далі. Поки ворог. Не вичерпав ресурси, і поки ворог відчуває, що його військові операції досягають успіху, ворог не зупиниться. От ви з одного боку, от давайте так: є пересічний слухач радіо -НВ, да який з одного боку чує в новинах там Рой, Рой Рейтерс заявило, що Путін готовий до перемовин, і такий типу думає, о, зараз типу щось почнеться. А з іншого боку, є бойові дії. У Умовному сусідньому окопі, і це все е, міжнародна така собі гра, блєв, посилання заходу сигналу до того, що перше розмовляйте зі мною, легітимізуйте мене. Друга історія. Він своїми меседжами про це припинення розслабляє в тому числі і захід. А навіщо нам давати зброю, якщо умовно кажучи, в цьому році може бути потенційний мир? А тим самим іншою рукою продовжить на нас тиснути, продовжує забирати міста, продовжує просувати свою армію, стирати наші міста Донбасу з обличчя землі і так далі. Ось в чому полягає ну певний дисонанс. Тому зараз всім і владі, і нашим там я теж інколи передивляюсь там інтерв'ю наших урядовців. Треба зрозуміти одне: ось поки. Росіяни просуваються, навіть якщо вони роблять це один кілометр там на, на тиждень, навіть не на день, на тиждень. Це дає всі підстави для того, їм розуміти, для того, щоб все вони роблять правильно, треба тиснути, тиснути, тиснути. Плюс до того, що майте на увазі, що вони відчувають таку історію, що ми зараз будемо тиснути, воно погано просувається, кілометр там на тиждень, але наступить мить, коли воно посипеться. Ось їхній задум, от так вони мислять. Ми маємо мислити інакше. Ми маємо мислити як мінімум, навіть якщо ми хочемо, умовно, якихось там перемовин, якоїсь передишки і так далі. Ми маємо зробити все, щоб просто їхня армія була знищена. Тобто не треба сподіватись на якусь площадку, десь у Вашингтоні чи в Стамбулі, де хтось сяде, домовиться і все припиниться. Я часто таке кажу, що зараз умовний ротний Микола з під Вінниці. Набагато впливовіший, ніж якийсь міністр е, там якоїсь західної європейської країни, тому що Микола е, зараз сидить в лисівці і безпосередньо тримає позиції, не дає росіянам пройти під Покровськ. І цим самим впливає, в тому числі, на геополітичну ситуацію. Ось коли ми почнемо. Виключно концентруватись на військовому порядку денному, не звертаючи увагу на якісь там інші речі, якими нам нас дурять. оці, ці да дорілка картонна, да коли дурять одним, а іншою рукою роблять щось інше, ось тоді я думаю, що ми потроху будемо досягати успіху. Концентрація на нашому воїні Миколі, про якого от ви згадали, яким чином вона має досягатися, тому що зараз справді багато розмов це не таємниця. Я розумію, що для нашого війська зараз дуже багато викликів зсередини викликів, які пов'язані з випадками самовільно залишені частини, випадками, котрі зараз декриміналізували самовільне залишення частини, і деякі командири висловлюються, що це геть негативно вплине на підрозділи, на таке ну, розосередження дисципліни, скажімо так, випадки із тим, що обіцяли демобілізне не стільки демобілізації, скільки обіцяли проговорювати це питання, обіцяли шукати шляхи щодо демобілізації, і відколи це пообіцяли ще у березні, квітні цього року, досі вже півроку минуло і нуль. Третій виклик, буквально нещодавно його замкомрига третій штурмової Максим Жорін описував. Він каже, він каже: я, типу, жахнувся, коли побачив, як за скільки коштів е, вербують цих одноразових росіян за 31 тисячу доларів у Білгородській okay. області. А okay. у нас, е, умовно кажучи, солдат-строковик е, отримує менше коштів, ніж військовополонений російський, перебуваючи у тюрмі, okay. не кажучи вже про тих, хто виконує задачі на безпосередньому нулі. Ну тобто, цих от три аспекти. Що ротний Микола думає з цього приводу? Тобто, так така середня температура по палаті, скажімо так, прям це, це насправді шикарне центральне запитання. От я вважаю, що саме це питання має обговорити от, от воно на самому першому місці, значить, ротний Микола і його підлеглі реальні солдати, особливо піхотинці. Що треба їм дати? Ось першочергово можемо загинати пальці на руках. Історія номер раз. Прагматично буде звучати, трошки навіть цинічно, але де та надбавка 70 тисяч, про яку, про яку просто обіцяли, от влада колись проголосувала і скрізь пішла новина про те, що військовим зробили надбавку і ще плюс 70 тисяч. Тобто піхотинець може отримувати зарплату надбавку в 100 тисяч і плюс ще в 70 тисяч мати цю надбавку. Цю надбавку не мають. І тут історія просто в тому, що не те, що її не, не доплачують, там, що хтось там, умовно каже, що в першу чергу за гроші. Тут історія в тому, що обіцяли, і солдати думають, що я хамуха, знову надурили. А ось це історія номер один. Історія номер два. Їм треба дати ясність з точки зору, скільки ще вони безпосередньо їх підрозділ, не країна, їхній підрозділ, буде воювати. Нехай це скажуть, що це буде там. Чотири роки треба відвоювати, і ти можеш мати можливість на передишку. Нехай це ще якісь там три роки, навіть п'ять років це все ж таки ясність. Ми розуміємо, що умовної демобілізації з точки зору О, ви відвоювали три роки, до побачення, можете бути вільними. Такого не буде. Кожен це розуміє. Але коли ти відвоював, умовно кажучи, три роки і маєш повне право у наумовну відпустку. В півроку таке можливо зробити владі і піти на це. І треба дати хлопцям таку можливість. Тому що якщо вони повоюють в такому стані ще якийсь час без перепочинку, вони будуть недієздатні, вони повернуться додому все зече вони будуть божевільні. Такі, ну чи я ще раз кажу, чисто прагматично. Ну, так, такі люди з такими буде важко дуже. Нам же потрібні боєздатні солдати, нам потрібна армія, а не зломлені психологічно знищені е величезна кількість тисячі і тисячі хлопців. Ось ці історії, от, спочинаючи з зарплати, закінчуючи е відпочинком, це прям основа основ. Але і зараз к к цьому родному Миколі. Потрібно дати а надійні захисні споруди, або щоб він не сидів в якомусь окопі, там який сам собі змайстрував зі своїми хлопцями. Ось і другий момент все ж таки забезпечити його всім необхідним для того, щоб він мав виконувати свої бойові задачі, починаючи від дрона, типу Mavic закінчуючи не те, що він навіть його підрозділ мав літати, а забезпечити його постійними стримами, ситуативною обізнаністю, ребам. На кожну одиницю техніки, щоб він не боявся проїхати туди назад, що ворожа є його одразу знищить. Останнє скажу, що ми ж постійно показуємо, що як ми нищимо впівронами, але ж так сама історія, що що і про і на нас летять ФПВ-дрони. От про це не треба забувати, і нам треба захищатися. І нам треба захищатись і ребам, і рушницями, і всім необхідним забезпечити Миколу для того, щоб він бер, беріг життя своїх. Своїх підлеглих, до речі, в мене таке ще фінансове питання до вас. От як до командира взводу ударних безпілотників 109-ї бригади, я пригадую, що була така ще тема, що солдатам, бійцям за ураження техніки мали доплачувати кошти. А це на практиці да. якось зараз реалізується. Дивіться теж хороше питання. Значить, відповідь перша: так реалізується. доплати йдуть. А, наприклад, Значна частина моїх хлопців отримала перші гроші за знищену техніку, і це дуже дуже круто. А ось а другий момент е, є певні процеса... процесуальні моменти і неточності, скажімо так, які я зараз не хочу заглиблюватись, вони нікому не цікаві. А ось, але я знаю, що не всі бригади, які знищили техніку, в них і Йдуть виплати. Тобто перепона, скоріше, бюрократична, що ну, якби процедура нова, а ось і бригади не можуть цю процедуру, не вистачає в них часу і зусиль цю процедуру освоїти. Тому що, окрім того, що ми маємо воювати, ми маємо ще вести таку собі бюрократичну війну, а ось бюрократій на війні дуже, -дуже багато, і, і це впливає. Тому коротко, так, ці процеси йдуть, це величезна мотивація. Але хотілося б, щоб це було ну не тільки там наш підрозділ отримав якусь винагороду. Нам вже все, все рівно. Ці інші підрозділи, також наші побратими, і будь-який провал по фронту також має і негативний вплив на нас, щоб всі підрозділи мали таке винагороду за будь-яку знищену техніку і за будь-який успіх, значить а, і. Плюс до того зараз запускається система рейтингу підрозділів. От дуже добре, що ми всі задавали питання, де цей мільйон дронів. Зараз запускається система, коли а, підрозділ, який знищив щось, отримує за це щось бали, і на ці бали може безпосередньо собі обміняти ці бали на щось у вигляді дронів тобто, або це розвідувальне крило. Або це дрони там різних типів, і це насправді дуже крута мотивація. По перше, вона справедлива в першу чергу. Тому що а, той, хто працював і має там перші рейтинги, перші строчки рейтингів, він отримує більше дронів. Тобто, це той, внутрішньо засушна така градація буде. Та, це, да, це внутрішньо заслужена градація в спеціальній системі, і там буде от. Безпосередньо має бути, скажімо так, це все зараз запускається, має бути отакий, отакий механізм. Прогресивні сили за це борються. Ми насправді їм дуже вдячні. І сподіваємось, що в них все вийде. А плані. це правильно Єгоре? Тому що ну, воно якось знаєте, так виглядає, так неначе це якась фанова історія, неначе це щось таке розважальне. типу, збираємо бали, ні, а ні, ні, а чому, ну, насправді для нас це прям ну, дуже правильно крута історія. Чому? Тому що до цього. Умовно кажучи, ми, ми могли бути одні з лідерів там, Збройних сил України в галузі БПЛА. І для нас якихось зисків і мотивації якоїсь, ну, взагалі жодної не було. Щоб ми, наприклад, сиділи, нічого не робили, ну, я маю на увазі десь там саботували роботу, казали, що в нас не виходить, ми не можемо і так далі. Що ми одні з лідерів? Результат, в принципі, один і той самий. А ось такого не має бути, не має бути якоїсь уравніловки в армії, на Радянський Союз. Має бути певна мотивація, починаючи від фінансової, закінчуючи від, от, безпосередньо реальної, що ти працював, напрацював настільки, що можеш дозволити собі зараз в екіпаж, наприклад, розвідувальне крило, яке коштує там, 5 мільйонів гривень. А ось ти за ти на це заслужив. Розвивай свій підрозділ. Я вважаю, що це прям ну як на мене, це дуже правда. Добре, мене тоді завершальне запитання до вас, повертаючись до ситуації на покровському напрямку. Адже нагадаємо, підбуваємо підсумки річного наступу 10 жовтня 23-го року. Він стартував під Авдіївкою, і ось досі в різних інтенсивностях він триває на покровському фронті, який власне представляє, якщо так можна сказати, Єгор фірсов в спілкуванні зі мною. А ви сказали, що головна задача це знищувати по максимуму Росіян? Воно десь так це все і зрозуміло. комунікується і державними органами влади, зрештою. А в цьому знищенні росіян чи помітний, ну, скажу так, доволі поетично: промінчик надії, світло в кінці тунелю, чи є якісь видимі ознаки того, що да. зменшується, і да. що є цими маркерами? Так, да. значить, промінь надії є. А ось це правда, це видно. Скажу так: ми всі розуміємо, всі наші проблеми нам. Дуже важко всі про це говорять: про піхоту, там про, про всі ці кризові моменти, чого не вистачає. Повірте, в противника суперсуттєві проблеми в тому числі. Починаючи від того, оце, оцей взнос, вступ там біля близько 30 тисяч доларів за підписання контракту. Що вони йдуть навіть на це, це говорить про те, що тотальна криза, в тому числі і з особовим складом в них. Є. Плюс до того, що є, я, там, ви знаєте, Денис Казанський, ваш, ваш колега, він до нас нещодавно приїздив, ми з ним спілкувалися, і він розповідав: він це аналізує всі ці соцмережі, і він розповідав історію, що э, точиться ну, суттєва, суттєва така криза накоплюється на, на ту тему, що э, той хто з них зорків. Вступив там у їхню армію раніше, він же не отримав цих грошей. А той, хто вступає там сьогодні, він отримає ці гроші, uh -huh. і ця криза набухає дуже багато там, і в тому числі і воєнкорів пишуть про те, що знаєш, за що ми тоді воюємо, там і так далі. Тобто, криза в них суттєво є. Єдине, що в нас суспільство демократичне, ми можемо бачити реальний стан справ, там озираючись там один на одного, десь в мережах подивитись, телеграм-канали зайти і так далі. А ось а там цього цієї кризи не видно. Плюс до того, що ми також бачимо, ну що не вистачає в них сил, наприклад, вести одночасно бойові дії на всіх напрямках. Вони зараз ведуть на напрямку Глідар курахово а а після того будуть переключатись на Покровськ, після того будуть переключатись на Тарецьк. Пройшли ті часи, коли одночасно і на Авдіївському, і на Бахмутському, і десь вони встигали контратакувати там на запорізькому напрямку. Вони зараз роблять виключно акценти, плюс до того, що роблять це безпосередньо на Донбасі, тому що політично Донбас для них важливий. Тому Кризу в їхніх напрямках ми відчуваємо починаючи від настрою, закінчуючи безпосередньо піхотою. Ось орків в них не вистачає. Це нам дає надію, що якщо ми будемо працювати інтенсивніше, якщо буде в нас більше дронів, більше технологічних рішень по дронів, системи зв'язку, ретрансляції і так далі, то це буде збільшувати наші шанси, щоб Противник наш видихнеться, і, можливо, тоді в нас з'явиться вікно там і для умовних перемовин, і для контрнаступальних дій, і для. Я розумію, що це така, таке слово контрнаступальні дії. В нас трошки заєджано, але тим не менш надія в нас безпосередньо. Звісно, це вікно на... можливостей. Так, да, вікно можливості. Я вам скажу так: що, от, наприклад, середня статистична така, от мій підрозділ, в принципі, цим і живе. Тобто, у нас не задача просто спалити там, як противнику якусь там буханку. От, мій підрозділ живе надією, якою, що ситуацію в принципі можна розгорнути в протилежний бік проти ворога. Єгоре, дякую вам, що ви долучилися до нашого ефіру. Єгор Фірсов, командир взводу ударних безпілотників 109-ї бригади територіальної оборони на Покровському напрямку воює. Підписуйся на канал Радіо НВ. Ось тут.